Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 15 січня 2023 року орієнтовно становлять. Особового складу близько 115 тисяч 290 осіб ліквідовано. Танків – 3106. Бойових броньованих машин – 6183. Артилерійських систем – 2094. РСЗВ – 437. Засобів ППО 219, літаків 286, гелікоптерів 276, автомобільної техніки та автоцистерн 4846, кораблів катерів 17, БПЛА оперативно тактичного рівня 1872 одиниці, крилатих ракет 749, спеціальної техніки 187 одиниць. Дані уточнюються.